Нічна аварія занапастила життя двох студенток у Дніпропетровську. На шаленій швидкості машина, в якій перебували ще двоє парубків, злетіла з дороги і врізалась у дерева. Удар був такої сили, що молодиці, пробивши скло, повилітали з салону. Ті, кому поталанило вижити, нині в реанімації. Подробиці смертельної ДТП в матеріалі Артура Терещенка. Нічним Дніпропетровськом чить Нісан Максима. В іномарці гучна компанія, двоє парубків і стільки ж дівчат. В якусь мить на слизькій після дощу набережній Січеславській легковик стає некерованим. Поваливши три дерева, авто кілька разів перекидається. Від ударів у машині розбивається усе скло. Двох студенток, що сиділи в задній частині салону, викидає на асфальт. В результаті дорожньо-транспортного перешествия дві дівчинки скончались на місці. Водитель і ще один пасажир доставлений в лікарню в критичному стані. До ранку нейрохірурги намагалися стабілізувати стан поранених. Кілька складних операцій пройшли вдало. Втім, прогнози робити зарано. В настоящее время оба находятся в реанимационных отделениях. Но крайне тяжелое состояние. Один в комі. Ми надіємося і все робимо для того, щоб вони вижили. Чи вживав 23-річний кермувальник Нісана алкоголь? А може разом із друзями він був під дією наркотиків? Медики запевняють, проби крові на вміст заборонених речей відправлені на дослідження. Запах алкоголю не слышно було. А по аналізам скажу позже. Тим часом у поліції подробиці смертельної ДТП коментують з обережністю. В рамках розслідування головного производства буде встановлено, з якою скоростю двигався автомобіль і що стало причиною столкновення. Санкція статті, за якою судитимуть водія іномарки, передбачає до 10 років позбавлення волі. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.